Врятувати крихіток. У Львові оголосила збір коштів для реанімації Охматдиту. Обласна дитяча лікарня потребує реконструкції системи постачання кисню. Втім, вартість оновлення приладів немаленька – 400 тисяч гривень. Реанімація новонароджених Львівської обласної дитячої лікарні «Охматдит». Тут щодня лікарі стають янголами-охоронцями крихіток, яким не пощастило одразу народитися здоровими. Згодом усе це перенесуть до нового приміщення. Наразі там триває ремонт. Втім, як завжди, коштів вистачило не на все. Окрім оновленої палати та приладів, дітки понад усе потребують кисню. На нього й забракло коштів. Рятувати дітей, коли лікар під рукою не має кисню. Кисень має бути безпосередньо коло дитини, чи заведений в кювез, чи поданий через масочку, він мусить там бути. І, відповідно, без цієї потреби реанімація не може відкритися. Коли ремонт завершить, до лікарні скеровуватимуть діток з усієї області. Тому з реконструкцією системи постачання кисню зволікати не можна. Схема подачі кисню виглядає приблизно так. Оце є повітряна система. І вона буде замінятись короби, але оця трубка, по якій йде повітря і поступає в апарат штучної вентиляції і до пацієнта. Такою самою трубкою має бути по всьому периметру проведена киснева система. А ось так ця система виглядає в старому приміщенні. Це є апарат штучної вентиляції легень, який потребує кисню і повітря. Це є приєднана киснево-повітряна система, це є повітря, це є централізована подача кисню, але кисень, звичайно, подається по тих шахтах, які доносяться до цього апарату, і тоді вже подається підігріта суміш до дитини. Загалом у відділенні 9 апаратів для подачі кисню, але медики можуть приймати одночасно до 15 важкохворих малят. Саме тому в новому приміщенні вже необхідно буде зробити стільки ж кисневих виходів. Окрім того, аби запобігти поширенню інфекції, необхідно устелити підлогу спеціальним медичним линолеумом. Орієнтовна вартість цих змін – 400 тисяч гривень. Допомогти медикам взявся благодійний фонд «Крила надії». На вчорашній вечір в нас було 58 тисяч гривень. І загалом бюджет – це є 400 тисяч. Зараз ми отрисаємо останню угоду, але наразі бюджет є 400 тисяч на ці дві потреби – підлога і кисень. Усі, хто хоче долучитися до доброї мети, може надіслати кошти на номер картки, який бачите зараз на екрані. Додамо, що щороку тут хірурги оперують майже 400 крихіток, які лише кілька годин як з'явилися на світ. Хто знає, може саме ваша, хоч і невеличка пожертва, зможе врятувати одне дитяче життя. Валерія Паненко, Анастасія Погорілець, Сергій Хорсун. Правда тут.